Світ стрімко розвивається, і щоб випереджати інших і бути професіоналом, необхідно постійно навчатися і покращувати свої навички. Ні, ми не ще одні курси програмування чи дизайну. IT Education Center – це навчання системному адмініструванню і DevOps. Якщо ви шукали курси з фундаментальним підходом в цій сфері, вітаємо, ви їх знайшли. Наша місія – не просто навчити якомога більше студентів. Нам важливо робити з них висококласних спеціалістів. У нас тільки авторські курси, які розробляють і читають викладачі практики. А також ми готуємо до сертифікації CISCO. Майбутній студент може обрати зручний для себе формат навчання. Офлайн, якщо важлива практика і живе спілкування з інструктором. Онлайн, якщо ви перебуваєте в будь-якій точці світу. Індивідуальний, якщо важливий особистий підхід. Інтенсив, якщо матеріали потрібно засвоїти швидко. У записі, якщо плануєте вчитись самостійно за вигідною ціною. А також ми надаємо послуги корпоративного навчання. Кожний студент може керувати своїм навчанням за допомогою сучасної платформи. А після закінчення курсу отримати можливість працевлаштування в компанію Netforce Ukraine, в рамках якої працює IT Education Center, або в одну з компаній-партнерів. Оберіть більш ніж 15 курсів свій і станьте професіоналом з IT Education Center.